Головна ідея стрічки ніби на поверхні, бо читається в назві «Я люблю тебе, Дніпро». Катерина Стрельченко, режисерка, розповідає, про Дніпро знімали і не раз, але ця картина є чимось більшим, власне, як і наше місто. В нього свій темпоритм, своя мозаїка, яка складається з людей, які тут мешкають. Кожен з нас створює настрій цього міста. І нам хотілося показати, що внесок кожної людини, яка тут працює, незалежно від того, яку посаду вона займає. Це може бути машинист електропоїзда, метро, чи майстер якогось цеху. Всі вони запускають це серце, яке починає битися після того, як піднімається сонце. Фільм документальний. Кожен з його учасників, головний чи другорядний, ділився своєю історією взаємовідносин із Дніпром. І не обов'язково в нього треба бути закоханим. Ми не шукали навмисно людей, які закохані в Дніпро. От я готова була почути і критику, і негатив. Навіть щось до цього було і налаштовано. Але, як виявилось, Дніпро дніпряни люблять. Хай ви там що вони не казали. Але ця хроніка має і художні елементи, наприклад, хореографія. На таке поєднання режисерку надихнула Аліса Барамідзе. Вона стала головною героїнею стрічки. Ще не було ідеї зняти фільм про Дніпро, але коли я побачила Алісу, я зрозуміла, що я хочу її знімати. От так буває. Красива, розумна, самостійна, незалежна, відкрита, вільна. Порядна, чесна. Ну, в неї я не хочу сказати, що вона ідеальна, звісно, ні. Але от якось в неї все отак все поєдналося так класно. Усі 6 танцювальних композицій Аліса ставила сама. Кожен відображав певний стан дівчини, її думки та емоції. Участь у цьому проєкті, каже акторка, для неї стала чимось дуже особистим. Вона уроджена дніпрянка, зараз живе і працює в столиці. І цей фільм – своєрідна подяка Дніпру, що зростив її та виховав. Мабуть, я дуже багато думала про свої рішення взагалі переїхати, да? Як це сталося, чому взагалі стався цей фільм, чому саме я, і чому мені запропонували його, ну, цю ідею запропонували ще рік тому, в лютому. Для мене це якась, якщо можна так сказати, містика. Ось, і я вдячна такому випадку, тому що це великий досвід. Протягом усього фільму Аліса веде діалог із персонажем, якого умовно можна назвати Янголом Дніпра. Роль постаті, що спостерігає за містянами, зіграв наш колега Владислав Яценко. Каже, хоч це й нове, але особлива акторська майстерність не знадобилася. Грав скоріше самого себе. Бо що робить журналіст? Слідкує за життям. Для мене це просто спосіб проявити свої також якісь почуття до цього міста. Я радий, що саме в цьому проєкті, в такому вигляді, я долучився до цього. І це дало досвід того, що я дивлюся на себе зі сторони. Це також дуже цікаво і важливо, просто подивитися, як ти виглядаєш зі сторони. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.